Малогабаритна квартира у середмісті Шепотівки. Опалення тут з'явилося на 3 тижні пізніше від запланованої офіційної дати. Замість 23 жовтня – 13 листопада. Господарка у селі Валентина Кравець – одна з 2 позивачок, які у листопаді звернулися до суду про відшкодування їм моральної компенсації за несвоєчасне теплопостачання від товариства «Шепотівка Енергоінвест». У мене було 10 градусів, жіночки, он було 9 градусів у хаті. У мене було 10, бо в мене ото як сонце світить, в неї там сонце не світить, то від мене як не палили. Олександр Кондратюк – чоловік 2-ї позивачки Ольги Шпортун та представник обох жінок у суді. Шепотівчанин розповідає, ідея шукати справедливості виникла тому, що через холодні батареї змушені були мерзнути у квартирі та витрачати кошти на додатковий обігрів. Перед зверненням до суду, зізнається Олександр Кондратюк, довелося збирати стос документів. Да, я включав каміни, я плював на гроші, я використовував газ, використовував електроенергію. Таким способом ми зігрівалися. Я навіть брав довідку з міської ради про те, що в Шепетівці не сталося форс-мажорних обставин з травня місяця по листопад, що котельні не провалилися під землю. Вирок на користь позивачок про моральну компенсацію Ользі Шпортун та Валентині Кравець підтверджують у Шепетівському міськрайонному суді. Суддя-спікер Олександр Березюк зазначає, донині з таким позовом інші шепетівчани не зверталися. Шепетівським міськрайонним судом розглядалася цивільна справа за позовом Кравець та Шпортун. У цій справі 7 лютого було винесено рішення, яким цивільний позов задоволений частково, здійснено моральну шкоду по 500 гривень на кожну. 12 лютого був виповнений повний текст рішення, час на оскарження надається 30 днів. Тобто після 12 березня 2018 року, якщо рішення не буде оскаржено, воно вступає в законну силу. У тексті судового рішення йдеться про те, що представник теплопостачального підприємства ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» позовні вимоги не визнав. Дізнатися більше наразі не вдалося. У Енергоінвесті коментувати ситуацію відмовилися, посилаючись на те, що судове рішення ще не вступило у законну силу. Поки 2 позивачки чекають на моральну компенсацію, інша шепетівчанка Альона Подгурна демонструє наслідки затримки опалювального сезону. Каже, зараз не віриться, що влітку у цій кімнаті зробили ремонт та поклеїли нові шпалери. Сталося саме тоді, коли не було опалення, ми мерзли всі, тому що тоді було холодно, було дуже сиро, менше 15 градусів. Навіть з тим, що я включала УФО, воно просто так не обігрівало. Вже вони пообдиралися ці обої, тому що там далі, там повністю все з цим, за диваном, воно все поотставало, воно просто вісить. Я планую переходити на індивідуальне, коли в мене буде можливість, тому що це набагато дешевше буде і буде тепліше. Я собі буду сама контролювати і я буду знати, за що я плачу гроші такі. Пані Альона стверджує, серед її знайомих шепетівчан є ті, хто, як і вона, планує у майбутньому переходити на індивідуальне опалення через острах пережити події осені 2017 року. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.